4 гривні за проїзд для дорослих і гривня для дітей від 6 до 14 років. Перевізники на луцьких маршрутах домоглися свого, і члени виконкому ухвалили рішення про підняття тарифу з 1 квітня. Втім, чи поліпшиться від цього якість перевезень, ніхто і не обмовився із словом. Окрім цього, члени виконавчого комітету також підтримали проект рішення, аби від сьогодні ввести в дію автоматизовану систему оплати проїзду та обліку пасажирів у міському електричному транспорті. Під час засідання виконавчого комітету директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Олександр Озінович представив проект рішення про підвищення тарифу на проїзд у міських маршрутках до 4 гривень. Десь 3,50, 3,60, а в цілому по усіх маршрутах, які подали розрахунок на сьогоднішній день, він складає 3 гривні 87 чи 88 копійок. Член виконкому Олег Бондарук рекомендував колегам утриматися від ухвалення цього рішення. Мовляв, щоб визначитися з оплатою проїзду, потрібно зробити облік пасажиропотоку на всіх маршрутах. Зробити повний облік, тоді ми реально побачимо вартість. Тому що по тих 5 маршрутах, які робили облік, тобто не облік, а перевірку управління транспорту, загальна вартість складає 3 гривні 40 копійок. Тому для мене, як для виконкому, не до кінця зрозуміло, чому має бути тариф 4 гривні. Обстеження пасажиропотоку повинно здійснюватись постійно. Однак, ну, не завжди це можливо зробити, і це потребує достатньо серйозного людського та матеріального ресурсу. Обстеження були проведені на тих маршрутах, де були підозри, що є можливо заниження пасажиропотоку. Однак, ну, по розрахунках всіх фахівців і відповідно до висновку антимонопольного комітету, все ж таки вже собівартість в 3 гривні давно не відповідає дійсності. Тому все ж таки прошу підтримати проект рішення. Перевізники ж наполягали на своєму. Старий тариф не дозволяє отримувати транспортні засоби в належному стані. Єдине місто, мабуть, Луцьк з таким класом автобусів, які в нас, залишився на рівні 3 гривень. Це приводить до того, що транспорт зупиняється. Для того, щоб ми не зупинилися остаточно, мусово піднімати тариф, тому що в свій час це було дуже добре для Луцька, але сьогодні транспорт постарів і його немає чим оновлювати. Перевізники натякали і на те, щоб підняти тариф і для дітей. Вже по всім містам України, включаючи Рівно, нашого найближчого сусіда, вже з лютого місяця піднятий тариф 4 гривні для дорослих і 3 гривні, як це законодавство говорить, значить, для дітей. Зрештою, члени виконкому підтримали проект рішення про підвищення з 1 квітня вартості проїзду у маршрутках до 4 гривень. А для дітей шкільного віку від 6 до 14 років він залишиться на рівні 1 гривні. Тільки що підняли вартість тарифу до 4 гривень. Ну, хоча ж ви підняли, можливо, з'явиться когось ідея з депутатів на сесії наступній, скасується це рішення, може таки статися, хто його знає. Члени виконкому також ухвалили рішення про те, аби від сьогодні в тролейбусах у тестовому режимі запрацювали валідатори. Депутат міськради Павло Данильчук поцікавився, як саме працюватиме ця система. Щоб прийшов кондуктор сюди з вашого підприємства, став тут перед членом виконкому і запрезентував. От ви знаєте членом виконкому, який має працювати? Я, наприклад, особисто не знаю. По-друге, в мене єдине питання. Цей валідатор буде працювати лише на картки, чи він зможе працювати з паперовими носіями, тобто одноразовими квиточками, які в майбутньому може видавати для людей, які приїхали, наприклад, з інших сіл або з інших міст. Всі бажаючі зможуть побачити цю систему. На рахунок другого запитання, це квиточок іногороднім пасажирам можна буде придбати у водія. Це є валідатор, він працює з електронними, це є електронний квиток, він працює тільки з платіжними системами, з електронними квитками, і він не є це компостером. Не валідатор, це термінал, значить. Валідатор має працювати з паперовими носіями. Я, наприклад, знайомився з валідатором, який працює з таким чином. Загальна вартість системи – понад 3 мільйони гривень. Поки що закупили валідатори і системи GPS.